ставити. Може, знаємо. І так, громадська організація «Доста Закарпаття» і небайдужі українці вже тут стали. Видите, там, там машини стоять, повний стоп, бойкот. Бойкот на паливо, на підняття цін. По моїй інформації, в Березний, ну, коротше, багато хто об'явив бойкот. Бачите, там машин куча стоїть на заправках. Тобто, дорогу не блокуємо, усе як має бути красиво. А вийшли погуляти, тут є пішохідний переход, отут будемо гуляти. От і все. Все красиво, культурно, щоб влада зрозуміла. Щоб влада зрозуміла, дорогі друзяки, Донецько, Іван, ти піздабол, об'явлю на всю Україну. Мо тебе простимек, і ти доїдеш сюди і станеш коло нас. Ти теж євробляхар уже. І ти теж заправляєшся того ж самого солярку. Ну, вроді мітінуєшся, а то й тебе, блядь, з фонариком в день не знайдеш. Ну, мо тобі даємо шанс. От, видите, все. Люди прийшли сюди, об'явили бойкот, і ми тут стоїмо. От так. Бачимо, розуміємо, так? Да? Все, друзяки. Ну, і по других місцевих городках Закарпаття маленькому теж у нас бойкот. Так що, дорога Україна, чекаємо вашої реакції всюди. Далі буде. А що, куди з цього боку? Копоршови, вінки. А? Копоршови, вінки, повіли на пустиню. Він з вінками, з копоршовом йде. То вінки, от видите, мо люди, там вінки внутрі, на похорон кудись машина поїхала, нехай собі їде. То щоб вони всі говорили, що ми звірі. Влада, дивися. Гройсман. І хто там антимонопольний комітет. З того боку теж куча машин. Видите? Мусили вже пропустити. Отак. Коротше, рулими. Васька! Махай привіт Україні! О! Враг буде розбит, победа буде за нами. Старий добрий класичний доїзд, який ще війну протягнув. А це куди пре? А ти ще з нами захоче долучити. А він долучився, він просто так став. Ну прекрасно, найбільше то, ну. А чому? От дивися. Друже, ну ти ж України, заправляєшся солярком. І ще їдеш сюди. Так зараз получиш штраф, бо тут їхати, в принципі, не можеш. Їдь звідси, поки ми не вперлися. Щоб тобі... А я тут живу 42 роки. А я 25. А ти нас продав у 94-му році. До побачення, давай узад. Да, пока. Поки не штраф. А, він, в принципі, теж долучився. От долучився. Ти долучився. Ну, що ж ти починаєш? Похідли сюди, блядь. Я 150 кілометрів. Да. От така от ситуація тут. Ну і все. Все красиво, культурно. Напоминаємо, Гройсман, це попереджувальна акція. Будьте блатувати, станемо на пару днів. Це не погроза, це наші реалії, так як у нас не є грошей, у нас не є вже нічого. Бо у нас все здерли, у нас не є виходу. А ось теперки ціни нам підняли на нашу солярку, яку ви крадете з наших труб. Наші труби вирізаєте, наш ліс крадете, наш газ крадете. От вам і привіт. Такий попереджальний, пламенний. Гройсман, привіт тебе большой. Да, вас тепер всі дивляться в прямому ефірі. Вона все дивлять, блядь, що роблять із жебраками тут. То їбали нас до ручки, на коліна. Субсидії. Вам не на день, на два, на тиждень, на два перекриємо, взагалі перекриємо ціле Закарпаття. Зробимо автономію. Ну, Закарпаття з Україну, це людей просто так накипіло. Це старша людина, це емоції. Доста було, так, Закарпаття в складі України. Кулько можеш терпіти. І ніякі сепаратистські наміри нам не пришивуть. Да. Нич нам тут і не пришивуть, най роблять, що хочуть. От, видите?
По 15 гривень має бути. Вона підожа ще не ставуть. Да. Коротше, дорогі друзі, дорогі українці, це унікальний шанс. Дурна влада сама не розуміє, як сама себе зажала капкан. Саме це і має об'єднати. Якщо не об'єднає, то я не знаю, що. Потім будемо робити рух визволення із Закарпаття прямо, блядь, у ту сторону. А що робити? Мирним путем, звісно ж, мирним. А ми вже показали, яким. У вас є куча заправок, наші депутати, у вас є куча бізнесу, куча домів, які ми будемо націоналізувати. СБУшники застраюють многоетажки в Закарпатті і в Ужгороді. Дурневич мільйонер, ви робите ротацію СБУ, але нас ще чому ви трогаєте лише оперативники, які все розуміються? А де керівництво? Чому Воєводін до нинішнього дня продає Закарпаття в Закарпатській області? І так далі. Що прості оперативники зроблять? Отак-то. Опа-на, тут камйонщики зараз підключаться, які під'їжджають до нас. Ну, не потрібно писати, що в мене в Шраках теж вирубують лісичі на Новоселиці. Звертаються, прийдіть. Ну, дякую лише за одне, що інтернет хороший, та можемо людям показати в прямому ефірі, що тут робиться. Нічого чекати, що до вас хтось прийде допомогти. Да. Так, ми прийдемо, якщо ви самі. Я в прямому ефірі. Щось хочете повісти в прямий ефір? Це СБУ. Кажіть. Переговорити. Не переговорити? Я, по времени, сколько ви собираете? По времени? Вся Україна, чекайте, вся Україна на, з 10 до... Да як ми можемо? Мінімізуйте нам війну. Мінімізуйте нам, щоб перестали продавати Закарпаття, чекай. Мінімізуйте нам ціну. Ну, мінімізуйте нам щось. Ну щось, поважаємо. Ну щось мінімізуйте нам. Ну. Чого не піде на лігу заправку? Це, коротше, член СБУ до нас приходив. Мінімізувати. А хто не мінімізує там? Хто мінімізує? Пашка, може зробимо? О, дитяча обласна лікарня проїхала, бачите? Тобто немає нічого такого. Машинка проїхала. Дітей, да, окремі категорії, ми ж не звірі. Щоб нам не пришили той кримінальний якийсь. Зробив ставку. Просить Служба безпеки мінімізувати дану акцію. Ми готові зразу, всю секунду розійтися по домах. Хай ціни на бензин будуть адекватні, а не такі. Бо любий простий житель України міг спокійно заправитися і не думати, куди йому доїхати. І чи зможе він сьогодні дітей своїх кудись повезти, або не дай Бог, якщо хтось захворіє у лікарню. Тому що скоро теж заправляється. І пожарна заправляється. Усі, без винятку, транспортні засоби, які забезпечують наше благополуччя, вони всі заправляються, вони всі прив'язані до нафтопродуктів. Так що, якщо зараз буде воля наших керуючих провладних отих уперів, які там сидять, якщо вони це зроблять, ми зразу розходимося і не будемо ніяких робити якихось незручностей для своїх же... Коротше, маленького вашу укорочу. Кить водорос за 5 минут мінімізуєте ціну на... Паливо, на паливо. Ми сходимо. Мунара Змегет. От люди тут всі говорять, що Мунара Змегет. Да. О, привіт. Привіт. Авто Євросила. Повісь там слово, кажи на всю Україну, тебе вже видять, вже не з'їдеш. Ми проти підйому цін на паливо. Керівництво наші цілогравшися, я називаю їх не мажори, а ці менеджери. Хвата знущатися з людей. Інакше ми прийдемо до вас, як до корупціонерів. І... Заборонимо вам піднімати більше ціни. Так що скидайте ціни на паливо, не займайтеся херньою. Прекрасно. Разом сила. Разом сила, да. Наше любиме Закарпаття, всі тут сходяться. Ми дуже миролюбивий народ. Ми сонце от тут теж, так дивіться, яке файно світиться. А наша влада тучі нам наганяє. І ми починаємо хвилюватися, коли йде туман такий, незрозуміло який і що нам завтра чекати. Давайте не будемо робити туман. Так, тут бачимо, багато людей приєднується, там машин вже куча стоїть, багато людей, то все наші однодумці там поставали. Отак от.
Чому СБУ штовхає по-руській? Ну, скажу вам так, що ми живемо в Закарпатті, тут багато національний край. Тому ми не звертаємо уваги на мову. На мову не звертаємо уваги. Я йду, пацани, пройдуся там трошки. Ну, тут, видите, теж все забойкотували. Тобто Закарпаття організовані, там машини, там кругом машини. У других городках та селах така ж сама ситуація, мені вже подзвонювалися. Все круто. Ну. Тобто ніхто не кричить, всі все розуміють. Всім надоїло. Всім надоїло. От так от. Все. Добрий день, вибачаємося, що проживаємо. Ви згоди стіну? Можете попасти на час цього? Це не реклама. Це просто. Це не реклама, це... Ви знали про акцію, то всі знали. Дякую вам за розуміння. Видите, люди розуміють нас. О, бачите? От. Тому спокійно йдемо з людьми, спокійно. Люди вакцини ведуть до лікарні. Так там є люди, та й найповідять за вакцини, поговорять, а хлопці не звірі. Поговоріть з ними, звісно. Вакцини в лікарню, та й все. О, видите, от, пацани, молодці, клас. От що, о, Гройсман, блядь, наблюдай. Падло, Клінтон, блядь, чи яке, що що? Клімкін, блядь. Підор, нахуй. От і все, от вам, дорогі друзяки. Ви з нами? Слідуюче, от. О, сам водій так класти, бачите, дивіться. Наша влада, дивіться. Дивіться. От так працюємо. Пацани, о, за підняття цін на паливо чи проти? Проти, молодці. Ваша треба буде познімати всі машини, що на котрі центрі. Так я, та що, то всі, то всі. Ти дивися, люди всі спокійно стоять, всі підтримують, всі зробили бойкот. Всі зробили бойкот, молодці. Тернополь? Почіша земляки, привіт. Повний бойкот низький, знаєте, да, по цілій Україні. Все. Да. Хлопці, надовго помирай свій автобус. 10 годин до 10 годин. Попереджувальна акція, до 10 годин вся Україна, так, так. Ні, ми автобус. А, це автобус рейсовий, тому вони переживають. Але так, от подивіться, все спокійно. Ніхто ні з ким не сориться, ніхто не кричить. Все нормально. Все нормально. Там люди теж стоять, ніяких криків, всі все розуміють. От так. Значить, хлопці пропускають спокійно. Медичні машини. Тільки що машина їхала із людьми на похорон, теж їхала, з дітьми без проблем, тільки що проїхали. Вакцини поїхали. А, йду. От так, тобто все нормально. Люди адекватно відносяться. І дуже добре, що це, можна сказати, перша в історії України. От іде таке об'єднання по місцях. Зараз я чую багато хто говорить про об'єднання. І багато хто говорить саме так, як і ми говоримо, що треба об'єднуватися і підніматися по місцях, а в Києві мають бути наші представники, які мають цим підором сказати, ну що, пацани і баби, свині, будете з нами далі отак говорити? Ну якщо да, тоді ми по місцях піджимаємо жорстче. А якщо ні, то ми будемо тримати доти, поки ви не спуститеся. Отак, якось в тому смислі. Ну, якщо треба буде, якщо наші представники в Києві щось не захотять так сказати, значить ми приїдемо, представники з Закарпаття, там, допустимо, з Харкова, з Одеси,
Ми їм скажемо по-пацанячі, який треба. І все. Ну я не сумніваюся в тому, що хлопці, які будуть в Києві, скажуть, як треба, зроблять, як треба, і буде все чудово. Вакцина, аптека, о, аптека, проїжджай, да? Проїжджайте, проїжджайте. То вакцина. А, ну то все, розбирайтеся ти самі. Все, все, я не знаю. Все, ні, от дивіться, що я знав. Все, все, ні, я, от тут я просто хожу контролюю тут. Все, хорошо, я поняв. А де є тоті ще наші ті наклейки, пацани? А, теж, да, сигналять. А ну, Саша, дивися сам на себе, де ти є? Молодці! Дивимося, да? Не ми одні, всюди. Тому ми продовжуємо тут до 10-ї години. Хто де знаходитися, я зараз біля Кабміну. Журналісти просять далі. Все, роботаємо, Саша, ми в Закарпатті теж двіжуємо. Разом сила. Разом сила, правильно. Просто красавчики, і я вами пишаюся, молодці. І ми вами теж, всі молодці, разом сила. То Київ? Да, Київ. Київ закритий, всі позакривані, всі великі города позакривані тепер, хлопці, все. У Закарпаттю Березний, Перечин, Тячівські, Сільце і Хуст. Я не знав, чому Качеві мали теж на об'їзну стати. Не знав, чи стали. Ну то все народ, то небо. Наша поліція не треба пришати нам всякі кримінальні провадження. Надумані. Київ закритий коло Кабміна. Він як їздить, так і не їздить. Коло Кабміна і ще лише стали. Молодці, сигналі там усі. Значить, дивіться тут. Та вже всі спокійно сидять, всі все розуміють. Навіть каміончики ризикують своїми там якимись шайбами, я не знав, що це таке. Думаю, не є тут ніяких сепаратистів. Наш Славік Спілберг там ходить. Знимать. Во як относиться до акції нашої? Проти підняття цін на бензин. А? Позитивно. Позитивно. От наші україночки, позитивно. Після такої акції у нас буде йти акція. Якщо вони не поймуть, ми зробимо на пару днів, а потім на газ битовий, на комунальні послуги. Правильно? Це нова боротьба отака буде в Україні. Ну це до 10 годин. Попереджувальна акція. То якщо ви не знали, да, слідкуйте за новинами, тому що в другий раз не вийдете нікуди. Да, будете стояти тут з нами ночувати. Наблюдаємо, так? Да? Ну, тобто позитивно люди відносяться. Десь по одній людині, там, якщо щось незрозуміло, як скажете, і та й то. По тому. Нормально до того відноситься, тому що от такі от ціни, як зараз от ми бачимо, у нас на маркеті 30 гривень, 31 гривня, 39 за літр солярки, яка тече через нашу трубу, яку закопали мої батьки в землю, а тепер її удачно усі крадуть. О! Добрий день, видите, громадська організація «Доза Закарпаття» стягується і стягується, привіт. Ну, пішли до хлопця. Данако, тебе ще не виджу. Може, його треба забрати, як казав? Ні, так вон, я вже з ним говорив, він просто трошки заспав. Ну, людський фактор, всі засипають. Молода жена. Да, а? Молода жена. Да, в нього молода жена, він все жене назад. Пацани, а в шортах вудки, заробіток чи спортсмени? Да, а який спорт, який ви спорт, а? Є. Ну, не зрозуміло. О, подойду я до машинки цікавої, у нас тут є. І ми дуже раді, що навіть тут ми вкупі об'єдналися. Все, порада. Дивіться. Авто Євросила. Все як має бути. О. Все як має бути.
пацани з нами, ми з ними. З нами, знаєте, є. Так вони приїхали сюди, той болить із нами. Так що так-то. От такий от у нас тут мирний, временний такий на суту, на годинку. Ми надіємося, що далі влада опомниться. Ми почище в Європі живемо і бачимо, як живе європейці. Ой, а той машина досі з Закарпаття приїхала щось. Я не знаю, звідки ці хлопці взялися. З прапором. Там ззаді теж. Даже з наклейкою, ну маленьку мушу рекламу зробити. Зрозумійте, люди, правильно. Тут теж. Матиця Божа. Оу. Що? А що тобі сказати? Ну скажу, що надоїло терпіти уродів у владі, які ведуть себе дуже знахабніло і з нами. І в нас така багата держава, у нас є ліси, у нас є газ, у нас є моря, у нас є багато електрики, яку продають. У нас є багато електростанцій, які виробляють електрику і далі. А де воно все є? У нас то все позабирали. Нагло, олігархи. Ми платимо податки на дороги. Де дороги? Ми платимо... А, кстати, до нинішнього дня вже Європа виділила на КПП Ужгород 7 мільйонів євро. 3 мільйони із них пішло на словацьку сторону. Так у Словакії вже зробили КПП. У Словакії вже сидів у тюрмі той, хто маленько вкрав, вже випустили. А у нас до сьогоднішнього дня не годні знайти, хто вкрав 4 мільйони. І в нас катакомби на європейській, прямо на європейській границі, КПП Ужгород. Заїдьте, подивіться, що там робиться. І нам ще розказують, що у нас немає грошей. Давайте, дорогі друзі, за олігархів зловимося. Почнемо забирати і ставити питання. Хто ж у нас так зможе строїти 5-етажки, 9-етажки в городі, у Божицькому парку? Чи не СБУ там замішане в даному випадку? Дорогі друзі, а що робиться по наших кордонах? Якось СБУ це не бачить. Дорогі друзі, а яким чином викопали трубу, яка є стратегічним об'єктом в Україні? Ми її зупинили, ми зупинили розкрадання тої труби. І вже два тижні чомусь тишина. Теж ніхто не бачить. Натомість пан Гаврилюк нам розказує байки про фуфайки, що все у нас класно. Гаврилюк – це прокурор області Закарпатської, Закарпаття. Ну, тобто, а ми розуміємо, що без Києва він це робити не може. Не може і не буде. Чекайте, бо мені дзвонять. Ну, якось так. Хочу договорити. Я вже все наговорив. Пірний канал. Блядь, у чотирим їздив у Венгрію. Там підняли заправку після полуночі. Заправка була закрита. Зали, де переучок. 15 минут мені треба було почекати. Я почекав 15 минут, я подивився. Ціну підняли, як ви собі уявляєте, на 7 фунтів. 7 фунтів. Ото в нас це виходить на наші на нашу гривню 7 копійок. Це в Венгрії так підняли. Це в Венгрії так на 7 копійок, да. А в нас підняли на 5 гривень. У нас підняли на 500 фунтів, взяти соотношення фунта до гривень. А як там живуть, так, як тут живуть? Як там живуть люди, як це там до людей відносять, і як це тут до нас по свинячому ся до нас ставлять. Які зарплати у них там, і які у нас тут. Ну, от така от ситуація. Така ситуація, дорогі друзі. Тобто, бачимо, акція проходить мирно. Машинки із дітьми хворими, от таке щось термінове приїжджає без проблем, ніхто нікого не блокує. Другі люди, ніхто нічого не кричить, ніхто нікуди не спішить. Всі розуміють, що йде акція. От люди без проблем дозволили, щоб ми розвішали. От тут бачите, там камйонщики теж. О, бойкот всюди, бойкот, молодці, дякуємо вам за підтримку. Тобто всі розуміють, що це попереджувальна акція всеукраїнська влади. От бачите, бойкот всюди. Тут камйонщики навіть самі то все ціпляли. Дякуємо за розуміння.
Отак, дорогі друзі. Бачите, тут стрімлять далі пацани. От. От то все по збоку поставило, стоїть. Повний бойкот з другого боку, там теж повний бойкот. Хоче влада гратися, най з нами грається. І, дорогі наші СБУшники, вже перестаньте нас страшити. Страшите самі себе. Ви вже дострашилися, що в нас немає держави. Ви розказуєте нам, що ви охороняєте нашу державу. Так у мене до вас питання. А де наша держава? Де Крим? Де Луганськ? Де Донецьк? Відповідайте спочатку за те, що ви проїбали, вибачаюсь за мат. І не треба розказувати, що ви сиділи, чекали команду. Команду чекає лише собака. У будці, коли її хазяїн скаже фас. Ви, якщо бачили... О, дрон. Дрон літає. Не знаю, хто запустив, але хтось запустив. Ну, ви мали побачити, що ваші керівники діють всупереч законодавству і всупереч вашій присязі, і ви мали самі взяти відповідальність за себе і зберегти нашу державу. Натомість ви тепер, як собаки, прийшли сюди, і нам починаєте із Донецька, прийшли в Закарпаття, і нам починаєте розказувати, як нам тут жити. Ви спочатку дайте питання, а чому ж СБУшників сюди прислали, простих оперативників? А чому далі сидять керівники, які продали тут, а вже ж давно все, і продають далі? Хто буде відповідати за стратегічні об'єкти, які ми зупиняємо, що розкрадають в Закарпатській області? А скільки прикордонників, які продали наші кордони, в тюрмах сидить? Де Назаренко? Менший, старший? Де Півень? Вам що, перераховувати всіх, чи ви самі здогадаєтеся? А пам'ятаєте прориви Бурштина в прошлому році? А пам'ятаєте на Закарпаттю Словака, який ходив по Закарпатській області прямо в тилу, що ми його зловили? Хто в тюрмах сидить? Скажіть мені, будь ласка. Кого ви, бляді, посадили з ваших посадовців? І ви щось, СБУшники, будете розказувати мені, простим хлопцям, які не знають, де заробити грошенят, щоб вдома сім'ю прокормити? Ви нас будете виганяти з нашого рідного Закарпаття на заробітки? Я вам скажу, великий хер ви нам, що зробите, блядь. І я дуже радуюся, що, да, тяжко. Тяжко було піднімати людей. І я дуже радуюся, що тепер ми почали вже набирати обороти. Ми навчилися мобілізуватися за півгодинки у будь-яку точку Закарпатської області. Якщо нам дати 8 годин, ми будемо в Києві. Нам треба півгодинки зібратися в Закарпаттю і 7,5-8 доїхати до Києва. Да, десь будемо порушувати правила дорожнього руху. Нехай нас поліція за це вибачить. Але не можна давати ні одну хвилину лишню шанса тим педерастичним уродам, які одягають маску і виконують злочинні вказівки. Як це було 3 березня з ветеранами АТО, які стояли мирно напротив Верховної Ради. Ми це не забули. Також скажіть мені, будь ласка, коли ж все-таки будуть по тюрмах сидіти ті поліцаї, які нагло крали ліс і крадуть далі. І нам це було неодноразово доведено. Питань багато. І коли ми починаємо говорити на рахунок цих питань, мені розказують: Паша, та вже це було вчора, то все треба забути. А я ще раз відповідаю. Людина, яка не пам'ятає історії, не має майбутнього. Спочатку карайте тих уродів, які 26 років розкрадали нашу державу, а потім я сам прийду, подойму руки, поїм, я здаюся. Давайте мені ваші адмінштрафи, які я там напоров. Ми громаду України по 2-3 рубля зберемося та якось заплатимо тих там. Я знаю, скільки там буде тих гривень штрафу. Ну якось так, дорогі друзі. За все треба відповідати. Що, Славік? Я бачу, бачу. Квадрокоптер чи слідує? Чи я не знаю. Подивитися, мама. А, ну да. Да. Так. Так, що так? Ну, вже я знімаю.
А я в прямому ефірі, вибачте. Зараз я переключуся на другий режим. От так. От так. Ну як, друзі, дорогі? Стоїмо далі, знімаємо все далі. На відео, бачите, акція проходить мирно. Як завжди в Закарпатті, до речі, в Закарпатті завжди акції проходять мирно. Десь там, якщо заженуть нам якогось. А скільки, кстати, годин уже? 31. 31 минута. Ну, все, ще 20 минут потримаємо оборону, 29 минут. І спокійно, люди нехай собі їдуть, ми тут при чому. Ніхто нічого не робить. Якби люди бушували, що во, давайте нас, пропускайте, то ясно, що ми б не стояли. Якщо стадо баранів хоче себе топити, нехай топить. Але ж ми бачимо, що українці не є таким стадом баранів, як їх називають. Всі стоять мирно, ніхто не кипішує. Тобто, все супер. Да, тільки в Україні не рублі, а гривні. Ну, вибачаюся, може хтось там щось повів, але це по старій привичці. Ми вибачаємося, звісно. Люди можуть зробити якісь словесні помилки, але зрозумійте правильно. Не роблять помилки лише ті люди, які... Не роблять помилки лише ті люди, які нічого не роблять. А які щось роблять, у них є простий фактор людський. Вони можуть там, я знаю, зробити помилку якусь або ще щось. Так що так-то. Ви підтримуєте акцію? Так. Ну, от я ж кажу, що всі мирно відносяться. Дякую. Тож людина з черги якась, яка і запропонувала, що машину поперек поставити, що там переїжджають, об'їжджають, і все буде нормально. Молодці. Всі молодці. Дякуємо вам, громада України, за розумінням повне. От тепер я дійсно горжуся нашою Україною. Горжуся, що ми вчимося. Я вчора дивився, Іван Малько говорив, що нам треба навчитися на місцях. Ванька, ти правий, дивися, вже люди виходять. Так що давайте, кажіть, коли виходимо разом. Я, як голова громадської організації «Донбас Закарпаття», підтримую, і ми всі підтримуємо всіх дієвих, поважаємо всіх дієвих. Так що в любу секунду просто кажіть, коли. Ви бачите, що ми вже давним-давно мобілізуємо людей, як можемо, і ми раді, що от не словом, а ділом ми вже почали показувати. Кажіть, коли. Лише одне вас прошу. Не ладіться на вибори, не ладіться. Вибори у нас блядські і продажні. Нам треба спочатку зробити так, щоб на вибори всяка тварь продажна боялася йти. Лише виборами ми можемо виграти, але в даному випадку нам треба тих уродів зашити, щоб вони почали робити свою роботу. А потім вже буде все нормально. І все. І лише мирним путем. Нам треба зажати в кожній області їхні бізнеси, їх самих, щоб вони боялися їхати додому. От в даному випадку, бачите, ми це чудово будемо робити тут на нижніх воротах. І куди вони їдуть? Якраз тут коло нас будуть їхати. Ну, якось так, дорогі друзі. Далі буде видно. А після можна і на вибори. Тому що, да, Конгрес вибрав бубенчика. Прекрасно. Но проблема в тому, що ніхто за нього нічого не знає. І прості слова людям донести інформацію. Ох, як буде тяжко. Для того, щоб його люди знали, вже треба робити дії. Ну, а поки що ми не бачимо нічого. Ну, така, взагалі, наша думка. Так що, робимо. Я дуже радий, що у нас в Закарпатті от є тячівські хлопці. Є от березняни, є хуські, і ми мобілізуємося. Ми робимо свою роботу. Алло, щось скочило, я не знаю чого. Інтернет, коротше, тріснув. Ви дивіться далі. Прямий. Ще 20 минут і все. А то люди не кипішують, люди довольні. Я не можу, бо він дзвонить, а я не то. Ні в якому разі.
правоохоронці переживають, щоб було все мирно. Ну, ми тому включили прямі ефіри, щоб показати людям, що, ну, бачите, все в нас мирно, всі довольні, всі розуміють. І без того, що ми тут стоїмо, що ми не стоїмо, все одно буде бойкот, тому що люди розуміють, це просто хтось має на себе брати ту місію, щоб висвітлювати на всю Україну. От ми це і робимо. Україну це, бля. Ну, проти України це старші люди тут так говорять. А, проти такої. А, ви уточнили. О, правильно. А можете сказати нам в прямому ефірі, що проти якої ви України? Влада паршива. Да, влада паршива. Людина тільки що сказала, що він проти такої України, як є. Правильно. І ми проти такої України, тому ми хочемо построїти нову, потужну і багату. Адже ми є багата Україна, ми не живемо в пустелі. От дивіться. Емірати в пустині і як багато живуть. А ми багатіша країна. В 90-х роках ми була багатіша країна з ядерним потенціалом. І потихеньку у нас все забрали, украли, і тепер над нами знущаються, зверху скачуть і заставляють мене звідси виїхати. Так от, дорогі друзі, в кого є совість внутрі, в кого є любов до рідних, ви зобов'язані повернути все, що залишили нам наші батьки у спадщину. І це все має бути передане нашим дітям. Повернути як? Багато хто говорить, що страх. Треба депутатів дуже добре провірити. Де НАБУ? Де поліція, де СБУ? Чому займаються нашими простими людьми? О, бач, дай свій автобус, теж молодці, да, пацани? О, це прямий ефір, да, всі нас дивляться. Підтримуємо ту акцію, трохи бастуємо, може впадуть ці ціни, бо автобус пане солярки багато, а солярка просто виходить нереально дорога. І їздити дуже дорого. А солярка дорожче є, дорожче хліб, дорожчають маршрутки, дорожчають молоко, все дорожчає і жити дуже. Скоро походу в Італії треба забрати, з Італії везти солярку. Да. Це сказати, що Україна єдина, єдність нас всіх згуртує, і ми покажемо, що ми ж є щось варті. Так. От бачите. Тобто, якщо хтось говорить, що проблема там, нижні ворота, черги, ви бачите тепер, ми вам показуємо реальну правду і прямий ефір. Яка проблема? Проблема у паливі, яка проблема, дорогі друзі? Всі довольні стоять тут, правильно? О, каміонщики нас теж підтримують. Да? Звісно. Ну, скажете пару слов? Ні, не хочете? Ні. Поняв. Ганьбітеся, поняв. Прямий ефір. Є люди, які готові говорити, не бояться камери. Є люди, які не готові говорити, не просто бояться камери. Тобто є різні люди. Знімаємо. Кажете, підтримуєте акцію, пацани? Європа. Звісно, вже підтримуємо. Українська Європа. Да, українська Європа. Суперові, зарплата ще ліпша. Да. Жити. От, да, жити. Тільки жити так. Так, да, тільки так жити. Жіночки, хочу сказати в прямому ефірі, вся Україна вас буде бачити. Громадська організація «Доста Закарпаття» вас прославить всюди, якщо хочете. Куди ви їдете? Не треба? А підтримуєте раз акцію нашу? Підтримуємо, правильно. Всі підтримують. От бачите, так що, дорогі наші поліцаї, не переживайте, тут все спокійно. Все одно бойкот буде, тому що люди зорганізувалися. І всі розуміють, о, навіть тут висить. Бойкот на пальне. От, бачите. Дякуємо. Всі довольні, всі. А, до речі, я вийшов свого аккаунта. Вже тепер частіше виходимо із ДОСТа Закарпаття офіційної сторінки, тому що там дуже багато людей, а всі привикли на мій лічний. Так що переходіть потихеньку на ДОСТа Закарпаття, тому що ми будемо
Ну, про те, що звідти виходити, бо багато, я вже не можу прийняти в друзів багато людей, і вони не можуть за нами слідкувати. Також прошу всіх доєднатися, якщо ви не хочете вступати в організацію, там, ДОСА Закарпаття, Євросила, так, дорогі друзі, в чому проблема? У нас є єдиний жовто-блакитний український прапор, під ними маємо об'єднатися, і все. Ніякі партійні символіки, нічого. Навіть тут, дивіться, ми навіть тут не витягнули, ну є наклейки на машинах, прапорами не витягнули ніякі, тому що ми всі українці. Вон є, висить один жовто-блакитний наш прапор коло КПП, і на тому питання закрите. Все. Все, і далі слава Україні. От тепер гордо можна сказати, ми народ України. І слава Україні! От так. Все у нас вийшло класно. Ну, чесно скажу, ми думали, що будуть конфлікти, ми там якось думали, вирішували, що треба буде якось, я не знаю, пропускати по одну машину, люди будуть прориватися. Але подивіться. Подивіться, яка краса. Просто супер. Всі стоять на місці, ніхто не кричить, ніхто не сориться. Всі проінформовані. Прекрасно. І це ми зорганізували, можна сказати, за тиждень. За тиждень. А якби ми готувалися до акції місяць. Так що, хлопці, робимо висновки. Прекрасно, все прекрасно. А ви в Києві говоріть замість нас. Якщо щось не так, зразу маякуйте, ми будемо далі рішати, що робити далі. От так от. Все, мирно. Скільки годин, не скажете нам? Два, а? Ну, за 20-10. Ще 20 хвилин ми бойкотуємо, а потім роз'їжджаємося по своїх домівках і будемо чекати реакцію дебільної нашої влади. Якщо не буде реакції, ми будемо планувати щось друге. Ми не знаємо що, не знаємо як, але будемо щось робити і планувати. От бачите, люди стоять на пішохідних переходах, ми не перекрили дорогу машинами, ми нічого не зробили. Та й все. Тобто, все дуже класно і красиво. ДОСА Закарпаття – це супер. Олечка, а ти де? А, ти в Березному, молодець. Ну, тобто, все супер, спокійно, ну, всі стоять. Та, немов, ціла Україна. О, все. Видите, всі мирно стоять, ніхто не кричить, ніхто не сориться. Всі розуміють, що ми маємо цю проблему рішити у мирному руслі. Якщо хтось каже, що ми тут щось закрили, перекрили, так дивіться, о, дві машини наші стоять збоку. О. Тобто, всі бачимо, так? Да? Куча машин стоїть справа, куча машин стоїть на заправці, йду покажу з другого боку. Ну, прекрасно, ще 20 хвилин, а далі, пацани, йдемо по своїм роботам. А далі йдемо їмати ліси, їмати наші труби, так як ніхто нічого не робить. Може, не можемо постійно тут стояти, бо державу розтягують. Ми воюємо на всі фронти, ми безсмертні. Бо інакше то назвати не можна. Добрий день, підтримуєте нас? Так це ж акція проти підняття цін на нафтопродукти. Не тут надо, на Верховну Раду. На Верховну Раду. На Верховну Раду то вже перекрита. А що тут де? Я зрозумів. А ви каміонщик? Ви каміонщик чи заробітчанин простий? А, ну, зрозуміло. І що, прекрасно ходити все життя на заробітки, а в Україні? Ну,
на фурі і прекрасно вдома не сидіти, а все життя на заробітках по фурах. А не хочеться повернути те, що від вас украли, від ваших батьків, назад. От бачите, от-от. Ну, сім'я не без уродів, повів вам так. Да-да-да, сім'я не без уродів. Нічого проти нього не маю, але то є моя лична думка. Я йому нічого не сказав. Він відповів. Ну, рабська натура є всюди. Рабська натура є всюди. І ще не виключено, що це не переодіти якийсь ізбушник, хто в шортах ходить. Та й все. Тому що ви самі бачили, що ми ходимо до реальних водіїв, реальних камйонів, до реальних автобусчиків. І вони всі не мають нічого проти, вони всі підтримують акцію. От тут дивіться теж, щоб ви розумілися, що ми не заблокували, насильно нікого не тримаємо. Як, до речі, як лише ми сюди приїхали, у нас був перший скандал сьогодні. Скандал оказався із директором цієї заправки. Він тут аж дим із гудзиці вилітав, як із Закарпаття говорять. Як в Закарпатті говорять, коли вчув, що ми будемо робити акцію проти підняття цін на топливо. Він прокляв наші євробляхи, все на світі, а сам стояв тут на Цундраковій Жигульові. Але коли побачив, що буде серйозний наплив, коли побачив, що проблема буде, от директор цієї заправки, через 20 хвилин прибіг, пацани, там чай, кава, все, все, я хочу дружити з вами. Коротше, без лоха і життя плоха. Хотів лоханути нас, а вийшло в другу сторону, дорогі друзі. От вам бойкот. Так що, дорога наша влада, дорогий Гройсман, дорогий кабінет міністрів, от вам нова ера мітингів Закарпаття і всієї України. Дивіться уважно і думайте. Якщо ви говорите, що це все насильно, ну, пацани, підтримуєте? Підтримують, видите? Це хлопці наші, закарпатські, всі підтримують, ніхто не гойкать. Підтримуєте таку акцію? Чи вони не знаєте, що за акція? Так, це непогано, але треба мало ще ефективніше. То є покришки грузити і везти в Майдан. Дайте 5. Молодці. Дякуємо за вашу таку іскренню відповідь. Дякую. Дякую. Гройсман, чув? Урод, блядь. От так то. Ні-ні. Сьогодні ми відкручувати не будемо, але дякуємо вам за повне наше розуміння. Це, щоб ви зрозуміли, мадярський українець. Але ж він живе в Україні і не уїхав. І от вам, він вам відповів чисту правду, що треба робити. Ну, от так-то. Тут хлопці під'їхали. А, це з малою дитинкою там. А що? З малою дитиною? Так прийдіть пішком, та хлопці. Да-да, ні-ні, та хлопці, прийдіть, хлопці не варвари, та пустять вас. Ідіть туди, та й все, що ви мені кажете. Кажіть. От така от двіжаха, пацани. Пацани, громада України. От бачите, спокійно машинка проїхала далі, так що не треба говорити, що ми варвари, я вам, от, навіть і минуту не простояла, от. Ну, тобто, всі все розуміють, ніхто не конфліктує, южаніна скурвлена, дивися, скільки тут машин, кручу далі, на тобі, Михайловці, Словакія, що тобі ще вказати, блядь? На тобі. Раз. І це ми, ну, от твоя Євро-5. От твоя Євро-5. Ще одна Євро-5. Нормальна тачка. От тут. І ти говориш, що ці тачки будуть розсипатися. Дивися. А, о, навіть де його Євро номера. Точно, бля. Дивимося, дорогі друзяки. І ти ще щось говориш. Не при проти Закарпаття. Так, поляки. Пацани, походу. От куди?
Пацани, в прямому ефірі підтримуєте акцію? Так. Так? Так. Тобто, насильно хтось щось робить тут, чи ні? Ну, прекрасно, давайте 5. Молодці, дякуємо. От така от, дорога, друзі, дорога громада України, ситуація. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто тут конфліктує? Дуже сильно всі переживали, що проблема буде, перекриють, люди будуть кричати. Дивимося. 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 От, брешуть, білети, самоліти, блядь. Є білет, проїде. Ну, це куди? Він спішить, білет на самоліти, їде на Цюндрякові такому Євро-5 у Львов. А ззаду пише, діти на дорозі. Білет? Ну, є білет, то не йде. Ні, є білет, показуйте, то їдьте. Є ну, так подійте, туди то все покажіть, так там не авари сядь. Ну, якщо є білет, покажіть, що є білет, то не їде, то що хтось говорить. А є, ну, то не їде, так то там хтось когось тримає, ну. Сливо вам, що ж ви починаєте, ну. Що? А я Золик викликав, найде сюди. Так що так. Такий бойкот вийшов, давай. Такий бойкот вийшов в Закарпатті, суперовий, мирний. Мирна акція протесту вийшла, от така от. Там стоять круті всякі. Що? До 10, акція до 10, до 10. До 10. Скільки там ще стоять часу? Все, українська акція до 10 і все. 9 минут ще стоїмо і все. Я приїду в концертежі, тож треба реформу зробити там у осередку Тячівському. Ти. Бо там половку уроду сидять просто так, знаєш. Я їм покопував у жопу. Ліпше навіть буде один чоловік. Але ми знаємо, що це твердий, такий як ти. Поняв? Все. Буду. А? Давай. Давай. Та ще 5 минут. Ні, ти... Йду, ну, а, ти йдеш в другий бух. Все, я поняв, поняв. Я поняв. Стою, ти йду перед ними, знаєш. Я поняв, поняв, поняв. Все, туди може ще не видиме, бо я йду. Я поняв, все, я йду в другий бух. Давай. Кого? Так я вже все просив. Анди, пацани, сяди, стоїть. О, навіть той прапор наш. От чия то машина? Ну, прекрасно, прекрасно. Наші прапора. Наклейка є? Це не наша машина. Це наша. Наша? А чого наклейки? Наша. А це? Це не знаю. Наклейку йому треба. Навіть вступає в організацію нашу. А ту напишу доста. Напиши йому доста. Да. Де наша? Бо лише одна в нас. А, ні, так я вже фоткав і там я ходив. Напиши йому, вступай. Та я, але чого не є? Як вступив? Так я всім наклейки ліплю. Вступай. В наші ряди. Вступай. В наші. Я вже в вас вступив. Ні, та, ну так заява де? Наші ряди. Ну, але фанат, бо прапор має, прапор. Десь украв, бо ми так ніч не роздаємо. 372, 61, 43. От так ми жорстко вербуємо закарпатців, щоб вони вступали в наші ряди, видите? О, я впевнений, що він передзвонить, бо тут засвітить прапор організації ДОСА Закарпаття. Ми дуже раді. О, і це буде вже наш... наш співучасник нашої громадської організації ДОСА Закарпаття. Ладно, йду я підходжу до хлопців, бо наш час ісходить вже до моменту нашого завершального такого
Отак от ми працюємо. Підтримуйте нас. Порода. Добрий день. Підтримуй. Тут багато є людей з різних регіонів. Скільки годин? Ще пару хвилин постоїмо. 6 хвилин. Бачите, всі люди підтримують. Мирна акція. Прекрасно. Що, Васька? Ні. Ми дали каві ще 5 хвилин. Каві не треба пити. Це Богра. Та вийдемо. Ай, ти мафія. Знікаю, блядь, Давидов. Молодець. Ну що, давити? О. Це був із домом. Як не був? Привітався. Ну та ні, привітав. Два рази привітав. І вночі третій раз. Що, пацани, акція підходить до кінця. Ще 5 хвилин. Хто щось хоче ще повісти? Значить так. Сіну вниз. А ну знімайте нас хтось. Коні всі. Прим. Да. Всі позитивно сприйняли. Акція в Закарпаттю підійшла до кінця. Всі сприйняли позитивно. Ви бачите, що Закарпаття миролюбивий народ. Але ви, підараси, спустіть ціну. Якщо ви того не зробите, буде стояти акція тут. Попереджувальна. Більше ніяких не буде. Будуть акції безстрокові. Будете піщати наші закарпатські депутати. Ми пійдемо проти всіх. І не треба говорити, що хто Павлова кришує. Ніхто не кришує. Народ його кришує. Так. Весь народ разом сила. І Євросила з нами разом сила. Отак. Разом сила. Отак. Один забанди палатки крадеме і будемо тут стояти до победи, блядь. Пізде! Ми дуже надіємося, що все-таки тепер йде перед Кабінетом міністрів акція. Саша, Олег, передайте всі мої слова, як ви знаєте, а кітре буде перегнути, я прийду. А тут ми поставимо бойкот. І я прийду туди і скажу, хочете проблему, ви її получите. Пацани тут зроблять без мене, а там мене закривайте, кілько хочете. Це передай їм. Усі стоять по всій Україні. Одесити перекрили, Київська область перекрита. Так що, ребята, все разом сила. І треба буде душитися. Заради цю бати, блядь, солярка, така у нас він має $1000, а я бати 37 років проробив та пенсію мав 1300 гривень, блядь. І він уєбав бензин, розумер. Бо свій матір наєбав, розумер. Відер, йобан. Розумер, блядь. Ти не знаєш, кілько стоїть хліб, бати, позираємо у телевізорі. Зазвідали депутатів, кілько буханка хліба стоїть. Він не знав. Він не знає, кілько кіловат енергії знає. Бо собі не знав, що їсти, бо собі матір наїбав. А ні, та брати оружие, брати та стріляти, нам куди задівати? Куди задівати? Я вибачаюся за емоції, але то чисті відкриті емоції. Вже накипіло у людей, вже не можеш далі робити, бляха. Бо вже емоції, доєбали нас бручки. Народ має право появи вкладати. Так, народ має право. Все, пацани, разом сила. Другий раз об'являємо, коли, якщо не буде проблем, якщо вони не опомняться, стоїмо і безповоротно. Все. Все, пацани, дякую всім. Спасибо. Все, дякую, разом сила, все. Скоро я думаю, зустрітиме. Здорово. Хочете дати руку? Хочете дати руку? Дякую. Ступай до нас, ступай. Ти вудки родом. Тікай. Значить, ефір закривається. Разом сила. Олег, чекаю тебе новин приємних. І неприємні теж можуть бути. Ти головне скажи напряму, а далі будемо рішати. І не бери на себе саме відповідальність. Відповідальність ми давним-давно взяли на нас усіх. Все.